Сьогодні, 20 жовтня, увесь світ відзначає День авіадиспетчера. І взагалі це свято вже відзначається протягом багатьох років, починаючи з 1961 року, коли вперше в Амстердамі була створена Міжнародна федерація асоціацій авіаційних диспетчерів. І саме це свято створене для того, щоб ми з вами більше дізналися про цю професію і зрозуміли усю важливість роботи авіадиспетчерів. А я, як вам справжній фанат авіації, скажу, що я вважаю несправедливим поки що в Україні це свято не є офіційним, але менше з тим, все одно будемо святкувати День авіадиспетчера. І з цього приводу у нас сьогодні дуже цікавий гість Михайло Коліжук, авіадиспетчер Украероруху. Доброго ранку. Доброго ранку. Одразу хочеться почати з такого моменту: Mayday, Mayday і Mayday. Це вже вважається професійним жартом, але це не те, що жарт, це будь-який професіонал, який почує цю страшну фразу в ефірі, буде дуже нервувати, скажімо так. Так. Тому що це там стихійного лиха сигнал, але є професійна шутка, що це майський день. Майдей. Так. Так, але це така професійна, дуже така. А що от в цій ситуації, коли авіадиспетчер чує від пілота Mayday, що найголовніше потрібно зробити? По-перше, це максимальна концентрація. Тобто треба дізнатися у пілота головну причину, що трапилося на борту. Тобто є категорії, коли він каже саме цю команду. Це там може бути пожежа двигуна, або це дуже серйозні, тобто коли є загроза життю пасажирів. Так. І авіадиспетчер повинен максимально безпечно надати всю відповідну інформацію та допомогти пілоту, тому що їм також тяжко, вони там... Це колосальне навантаження. На всіх. На всіх. На всіх, так. І я вам скажу, що коли така команда звучить в ефірі, то мобілізується вся команда, тому що авіадиспетчер – це ми завжди працюємо в команді, колеги завжди підійдуть, допоможуть, підскажуть, там, якщо ти десь там щось десь забув, але взагалі всі мобілізуються, максимальна концентрація, і основний такий лейтмотив – це безпека, щоб всі залишились живі. Михайло, а ось ми знаємо, що ви диспетчер управління повітряним рухом Київського районного диспетчерського центру. Так. А саме чим займається, що саме в Київському районі може таке відбуватися, за що ви відповідаєте? Ось просто знаєте, професія авіадиспетчера взагалі для нас, для більшості, не зрозуміла. Я розумію. Взагалі є таке порівняння, воно мені дуже подобається, що літак – це естафетна паличка, і диспетчери передають це малятко від рук в руки. Тобто від запуска двигунів до повного виключення двигунів на пероні, краще на пероні, чи в небі, літак завжди знаходиться під керівництвом авіадиспетчерів. Тобто ми передаємо один одному, там диспетчер руління є там, диспетчер вишки, вони передають на підхід. І, тобто це ось ми так один одному передаємо постійно літаки. Тобто під час цього польоту з літаком ви на зв'язку? Постійно. Правильно? Постійно. Допоки літак не приземлиться, наприклад, в області, в якомусь місці, правильно? Так, якщо ми беремо там рейс Київ-Одеса, він там спочатку диспетчеру лінія в Борисполі, потім вишки в Борисполі, потім переходить до нашого центру, ми передаємо, коли набирає висоту, ми передаємо потім Одеському центру. Є країна поділена на сектори, тобто є такі невидимі повітряні кордони, як горизонтальні, так і вертикальні. І коли він підходить до цього кордону, ми передаємо іншому диспетчеру. Ми передаємо одеському диспетчеру, він там знижається, потім одеська вишка, одеське руління, і поки не виключить двигуни. Цікаво. Так, досить таки цікаво. А от хочеться запитати, чи правда, що повністю підготовка самоліту до вильоту, вона йде за графіком? І якщо один із департаментів, наприклад, багаж не встигли завантажити за там 10 хвилин, так, то це вже є певні ускладнення у виліті інших? Так, є, це правда. Є слот, ми так називаємо, слот тайм. Це, скажімо, віконце часу, яке надається рейсу, тому що це поданий план, і він повинен саме в цей час вилетіти. Якщо він не попадає в це віконце,
З будь-яких причин. Це може бути багаж, пасажири дуже люблять ходити по duty free. Їх там кличуть. І потім шукають їх. А, це ви кажете, так? Ні, це так. Ми взагалі до цього не маємо відношення, в принципі. Так. І якщо цей час не витримується, то пілотам іноді доводиться чекати. Іноді навіть дуже довго. Тобто це... А цей час, він спеціальний. Тому що, щоб не допустити перевищення пропускної спроможності у небі. Що це, якщо простими словами, то в одному секторі повітря не повинно бути більше, ніж потрібно літаків. А яка кількість допустима, наприклад? Ну, наприклад, у нас в Києві. В Києві, ну, ця норма взагалі, вона є європейською. І за одну годину, якщо я не помиляюся, в моєму секторі повинно пройти не більше 25 чи 27 літаків. Але якщо там є різні конфігурації, може доходити до 40 літаків. Тобто може бути і військова авіація вони паралельно? Чи... Проблема в тому, що вони не враховуються. Угу. Це йде як загальний авіаційний транспорт, угу. Вони не враховуються. Ми говоримо зараз про пасажирські перевезення. І ще така цікава, що інформація, що одночасно на зв'язку може бути 10-12 літаків. Тобто ви, сидячи у себе в вишці, так? Ви можете... Ні, ми в операційній залі сидимо. А, добре, операційна зала. Тобто ви можете паралельно спілкуватися з 12 бортами? А якось, ну, тобто, у мене одразу запитання. Коли ми, наприклад, в ефірі, так, у нас там, умовно кажучи, ми сприймаємо 3 сигнали, 4, можливо, якось сторонніх, додаткових. Але коли це 12 літаків, які ти розумієш, що потрібно розуміти, що вони в польоті, натиснути на ту кнопку, передати саме ту інформацію. Як взагалі вас до цього готують і як це можливо? Це не просто. Так, є дуже багато критеріїв відбору, підбору авіадиспетчерів. Зараз ми на такому, я б сказав, загальноєвропейському рівні відбираємо диспетчерів і вже достатньо давно, ще з 2008 року. Це повністю англійська мова, тобто ми спілкуємося з усіма літаками лише на англійській мові, навіть з українськими авіакомпаніями. Ух ти! Так, і... В нас, якщо я не помиляюсь, 2012 року є спеціальний тест європейський, тобто як проходить сама процедура. Там людина, яка отримала там навчання, диплом авіадиспетчера, це може бути або Державна льотна академія, або НАУ, вона хоче стати авіадиспетчером. Вона повинна пройти спочатку європейський тест, він називається FIS-тест. Дуже цікавий тест, я його проходив. А в чому успішно? Цікавість? Який він розробниками він впорядковувався, як він повинен в тобі знайти твої, як сказати, природжені навички диспетчера. Тобто він дуже цікавий по своїй структурі, там багато умов. І це і увага, і стрес, і стреси, і концентрація, тому що буває таке, що ти там проходиш тест, і різко міняються умови. Тобто ти там, я не знаю, там тобі кажуть, що ти повинен клацати, що це червоний кружок. Ти клацаєш, а потім тобі кажуть, що червоний кружок – це там жовтий квадрат. Так, і ти повинен різко змінити мову, англійська мова. Ти проходиш цілий селекційний відбір, і є рейтинг. І вже з цього рейтингу, якщо є необхідність кадрів, тебе викликають, але там теж дуже така важка процедура. Є ще внутрішні тести, ми проходимо. Це... твої знання теоретичні і практичні навики. Тебе перевіряють. Якщо ти підходиш повністю по всім параметрам, ти все одно ще йдеш на 2 місяці на навчання, і тебе вже вчать безпосередньо на тому робочому місці, в якому ти будеш працювати. І це ще не все, тому що стажування на робочому місці з інструктором, так, наприклад, Київського центру, він десь в районі півроку буде зі мною працювати постійно поруч і дивитись за моєю роботою. І тобто потім уже після 6 місяців вас можуть уже допустити до роботи? Ти отримуєш самостійний доступ. Тобто ти збираєш там таку кіпу документів. Так. Це все дуже офіційно. Державна служба погоджує, Міністерство інфраструктури. І тобі видають свідоцтво авіадиспетчера, і ти вже маєш право, або у нас ще кажуть такий допуск до роботи. Тобто так, в тебе в свідоцтві є допуски, на якому робочому місці ти маєш право працювати. Це теж не так просто. Тобто, якщо ви заходите в операційну залу, бачите там 6 робочих місць, але, наприклад, в мене є допуск лише на 2 робочих місця. Тобто, сюди я можу сідати, сюди я поки що не маю права сідати. Ого. Це відступлення відповідальності залежить чи складності роботи саме? Складності, тому що кожен, як я сказав, цей сектор, кожен клаптик неба має свої якісь
як правильно сказати? Специфіка. Специфіка роботи, якісь свої обмеження, є військові, є, тобто, якщо ми беремо там, як сказати, південний напрямок, це завжди Одеса, ми працюємо з Одесою, з Молдовою, з Кишиневом. Там. Якщо ми беремо там якийсь напрямок східний, це там своя специфіка, зрозуміло, там десь військові літають, ще щось. Якщо беремо інше, то там зі львовськими диспетчерами, тобто там прилітні літаки, там вилітні літаки. Тобто своя специфіка на кожному секторі, і ти повинен знати всі обмеження. Це теж, якщо я не помиляюсь, десь 2-2,5 місяці ти повинен навчатися для того, щоб Вивчити всю специфіку. Так, так, цього сектору. Тут одразу виникає два запитання, але давайте почнемо з одного. Ми згадали про швидкість реакції, так, що так. Там специфічні умови проходження тесту. І ви сказали, що у диспетчерів, у авіадиспетчерів є якісь природні якості, от які свідчать про цю професію. Так. А які це якості ще? Я вважаю, що одним із основних це є концентрація, увага. Англійська мова, без неї нікуди. І робота в команді. Я вважаю, що це одне з, як сказати, не тільки проблем, але й переваг цієї роботи, тому що робота в команді. Ти, якщо там не вмієш грати там, футбол, баскетбол в командну гру, то тобі нічого робити в диспетчерській залі. Тому що, як я казав, це паличка, яку ми передаємо, і є, в кожного є свої умови. Тобто там, ми можемо працювати в одній залі, але це завжди робота в команді. Клас. Так. І одразу хочеться уточнити, от саме професія авіадиспетчера, а як, які дисципліни навчання є от у цій професії? От, їх дуже багато. Ну, от ключові, наприклад. Ключові їх 8, це повітряне право, людський фактор. Ух ти. Так. А людський фактор, я вибачаю, це прям психологія? Так, ви знаєте, там є декілька таких пунктів, підпунктів, тому що, якщо я не помиляюсь, офіційна статистика говорить про те, що 80% будь-яких авіаційних подій відбувається через людський фактор. Так. Тобто це може бути наземний технік забув, там, я не знаю, прибрати колодку якусь, неуважність, розконцентрованість. Тобто бувають різні моменти, і 80% саме відбувається із-за людського фактору. Тому ми стараємось на цих якби заняттях ми кожен місяць у нас є фахова підготовка. Ми ходимо на тренажер, підтримуємо свої кваліфікаційні навики. І ось кожен місяць ми там розбираємо якісь ситуації, які трапились, не тільки з боку якихось технічних процесів, а й з боку людського фактору, де був керівник польотів, де був авіадиспетчер, чи він виспався, чи він добре в нього самопочуття. Ми ж проходимо, перед кожною зміною проходимо лікаря. Як у пілотів? Дивіться, у пілотів зараз інша система, в них вибіркова. Тобто ти, коли йдеш там, на літак, на рейс, ти не знаєш, сьогодні буде тебе перевіряти чи ні. Там вибіркова історія, але якщо вже забирають тебе, то їх там ведуть, перевіряють стан здоров'я. В нас є врач, він сидить постійно, лікар, вибачаюсь, і він на постійній основі. Ми приходимо, перевіряють тиск, зараз температурний скринінг проходимо, щоб всі були до здоров'я. Питає про твоє самопочуття, чи добре ти себе почуваєш. Якщо так, то тільки тоді ти маєш право іти і сідати за канал. Тобто, і в цьому контексті це завжди ось якась там безпека. Це все робиться заради безпеки. Диспетчер повинен себе почувати добре, в нього в сім'ї повинно бути все добре, тому що це може в якомусь моменті зіграти свою роль. Я ж повторюсь, розконцентрація або неувага, або, знаєте, як там людина зі своїми проблемами прийшла на роботу, це іноді може призвести до дуже таких поганих наслідків. А ось, вибачте, поки ми продовжимо далі говорити про перелік професій, які ви сказали, ну, навичок специфіки. Специфік, так, які потрібно вміти і знати. Але мені ось цікаво, момент того, ось такий людський фактор, да, коли поганий настрій, щось там в родині, але тобі потрібно працювати. Ви ж, мабуть, вмієте якось перемикатися? Чи можна цей лайфхак розповісти людям? Я скажу так, що якщо ти себе погано почуваєш, краще не йти на роботу. Ага, навіть так. Так, у нас є таке правило, що краще там подзвонити керівнику польотів, будь-кому зі старших сьогодні і сказати, що я сьогодні буду відпочивати.
Ну так, тобто, цікаво. Для мене дуже, скажімо так, ця тема далека, тому що для мене моя робота – це завжди свято. Я клас, кайфую від роботи, від своєї команди, дуже багато жартів, дуже така класна у нас команда, і я дійсно кайфую. А я от хотів би запитати, от ти молоде, що згадала саме про це, от якщо трапилось, от, наприклад, так, ваш колега прийшов на роботу і начебто все окей, а ви сьогодні на зміні старший. Самопочуття прекрасне, але протягом дня щось стається, чи тиск підскочив, чи ще головний біль почався. Ну, наприклад, так, головний біль. Як бути у цій ситуації? Чи його заміняють, чи він все ж таки допрацьовує? В кожного старшого чи керівника польотів є право відсторонити спеціаліста, якщо він бачить, що щось пішло не так. І дійсно в нас достатня кількість диспетчерів заступає на зміну, що дозволяє підмінити. Тобто в нас завжди є підміна. Такого не буває, щоб тебе там не підмінило. Тобто тобі треба попити кави, відпочити, десь там подихати свіжим повітрям без проблем. Ти можеш сам про це сказати, або керівник польотів може прийняти таке рішення, відсторонити тебе, ти можеш піти погуляти десь там, і інша людина буде робити цю роботу. Є одне також досить таке цікаве питання. Я знаю, що якщо погіршилися погодні умови, так, і так, пілот може брати на себе відповідальність і казати, ні, ми будемо злітати, все нормально, я відчуваю. А от чи може авіадиспетчер або керівник польотів зупинити його, сказати, ні, друже, ми чекаємо півгодинки, поки циклон пройде, і потім летите собі спокійно? Такого рішення диспетчер не може приймати самостійно. Так. Є метеослужба. Ми в постійному контакті. У нас є інструктаж перед зміною, де ми приходимо і нам розповідають, в принципі, всю погоду на час нашого чергування. І ми, в принципі, знаємо, що буде в повітрі і в який час. Є таке право закривати аеропорт, так, якщо гроза безпосередньо вже там, я не знаю, в районі аеродрому, це 10 кілометрів. Ось тоді закриваються аеропорти за погодних умов. Але я вам скажу так, що в цей час куча пілотів, які в небі кажуть, коли відкрити, постійно питають. Тобто йдуть на інші вони круги? Вони очікують, так, в нас є зони очікування, вони очікують часу, коли розпогодиться. Я вибачаюся, зони очікування. Це, знаєте, як на заправку заїжджаєш, там собі столик, попив кави, пасажири відпочили. Тобто виходить так, що зараз злітаємо, вилетимо. Так, в небі просто очікують. Чи там все ж таки є певний простір, де вони кружляють? Є певний простір, де вони кружляють. І ми чітко відслідковуємо момент, щоб не було перенавантаження на авіадиспетчері, якщо воно там 3-4 в зоні очікування літака. Ці моменти повністю безпечні. І в пілотів також є час на зону очікування. Тобто в них є паливо, вони якби знають, коли вилітають, теж вони дивляться брифінг передпольотний, знають, що там буде погана погода, беруть паливо, але завжди вони розраховують паливо до запасного аеродрому. Тобто вони прилітають, якщо немає погоди, можуть очікувати 30-40 хвилин, і потім вже приймають рішення. Тобто це рішення повністю на командира літака. Якщо він бачить, що не розпогодилось, то щоб все закінчилось безпечно, він приймає рішення там летіти, де є погода. Це також в нас є ця інформація, може запитати, в нас яка погода в Харкові, у Львові, в Одесі. І ми їх, якби туди, він приймає рішення йти на запасний аеродром, і ми забезпечуємо цей процес. Ми зупинилися, все ж таки, ми якось так перелетіли все ж таки в ці питання, тому що, дійсно, професія досить цікава, для нас не розкрита, але давайте повернемося до того, що ще потрібно знати. Тобто ми зупинилися на людському факторі. Так. Ще далі. Повітряне право, ага. Англійська мова, ага. Метеорологія. Ага. Так, це одна з найсерйозніших дисциплін, тому що вся погода – це код, метар, ТАФ. І ми повинні вміти його читати закодований. Ух ти. Це дисципліна, яку навчають з навчального закладу. З польотної академії, там здавали курсові роботи, проходили так. Так, це одна з найважливіших оцінок в дипломі, я б так сказав. Так, ще тренажерна підготовка, це вже така специфічна робота, тобто тебе оцінюють, там дають інтенсивність, і там експлуатаційні процедури, тобто те, що має безпосередньо, як правильно сказати, безпосередньо увагу на роботу. Так.
Так. Це вплив. Основні дисципліни, правильно? Безпосередній вплив на роботу. Там є дисципліни, там як експлуатаційні процедури. Ми повинні знати, тому що там стоїть монітор. Не такий, як у всіх вдома. Там не Windows, там спеціальна система. Ти повинен в ній розбиратися, знати, що, які кнопки натискати. Це теж свого роду навчання. Тобто ти повинен знати, що робити, в який момент. А от який взагалі вік професійної діяльності саме у вашої спеціальності? Тобто, ну знаєте, там, знаєте, у пілотів, здається, до 40, так, якщо не помиляюсь? Ні. У них, якщо я не помиляюсь, в них пограничний вік десь 65 років, по-моєму. Ага. В нас, якщо я не помиляюсь, такого віку немає. Але ми ж всі розуміємо, що те, про що я казав, реакція, увага, концентрація, вона з віком в тебе згасає. Угу. І це дуже важливо, цей момент зловити, сказати: все, хлопці, дякую. Тобто визнати. Так. І все ж таки, робота – це інколи стресові ситуації, нештатні ситуації, і тут кожен сам приймає рішення. Тобто, хтось реально розуміє, що все. Я ось сьогодні, мені достатньо. Там рибалка. Так, якраз хотів запитати, от як саме авіадиспетчери відпочивають, і як вони от саме в момент стресу не розслабляються, зберігають концентрацію? Це один з таких критеріїв підбору. Тобто ми ж коли готуємось, так, в нас є тренажерна підготовка, і ми проходимо її кожен місяць, але перед тим, як отримати ліцензію, інструктор садить тебе, в нас є там спеціальна зала, де повністю вона повторює твоє робоче місце, конфігурація також там така твого там сектору. Є робота, так називається, псевдопілоти. Це люди, які сидять з іншої сторони екрану, і вони тобі моделюють будь-які ситуації. Штатні, нештатні ситуації, там вони тобі дають високу інтенсивність польотів і дивляться на твою реакцію. Тобто можна сказати, що на сьогоднішній день всі авіадиспетчери, в кого є ліцензія, повністю готові до будь-яких нештатних ситуацій. Безпека на першому місці, тому для нас те, що Майдей, як ви казали, чи там ще є така пан-пан. А команда, пан-пан – це що? Це коли немає загрози життю, але є питання першочерговості. Тобто це може бути там хворий пасажир на борту, або щось трапилось там, і він про це декларує. Це теж ступінь, але вже не тривоги, а лише уваги. Тобто ти повинен звернути увагу на цей літак і по можливості, скажімо так, його завести першим на посадку. Тому нас вчать цьому і дивляться, щоб диспетчер, у нас є така професійна назва цього, це тунельна увага. Тобто коли щось трапляється або висока інтенсивність, то ти повинен зосередитись максимально. Ось в тебе є монітор, ось в тебе є гарнітура. Ось в тебе є літаки, ти повинен максимально працювати. Це зосередженість і увага. Вау. Так, а мені от цікаво, ну, я не знаю, я фанат авіації, і це просто вже, напевно, одне з найкрутіших за сьогодні інтерв'ю. От коли буває таке, що борт, він вже готовий на ВПП до взльоту. Так. На зустріч йому йде цей борт. І... Неможливо. Тобто це не може бути неможливо. Так. Не може бути такого, щоб самоліт, літак на ту ж посадкову сідав. Він сідає, дивіться, літак взлітає та сідає завжди так. Проти вітру. Ага. І якщо ми говоримо, що, наприклад, там в Борисполі там злітна полоса 36 права, то він буде взлітати сюди і сідати сюди. Тобто вони... на праву взльот, на праву сіли. Не те, що на праву, 36 курс. Так. Тобто вітер дує сюди, і якщо він злітає сюди, то і сідати літаки вишуковуються в чергу поза нього. А, все, я зрозумів, тому чому ми, коли вилітаємо, черга у нас є. Так. Так, ну, у нас час добіг кінця, і на завершення є один... Чи є у авіадиспетчерів, коли вони спілкуються там з пілотами, чи, можливо, ну, напевно, краще з пілотами, якесь таке побажання от специфічне, що там, наприклад, щасливої дороги, але от саме на авіадиспетчерському? Ми всім, ну, сьогодні така ситуація, завжди бажаємо мирного неба, але завжди ми здоров'я всім. Крепкого авіаційного здоров'я всім. Клас! Клас. Крепкого авіаційного. Так.
Дякую за перегляд. І щоб бути в курсі актуальних подій, варто підписатися на YouTube-канал «Правда тут». А ще обов'язково не забувайте залишати свої коментарі, ставити свої вподобайки і казати нам, чого б вам хотілося побачити ще в ефірі. Ми будемо старатися для вас.